Що я хотів би вас попросити, це повернутись до закону про внесення змін до законодавства про приватизацію і його проголосувати. Дайте можливість нам провести чесну, прозору і конкурентну приватизацію. За принципом не хто ближче до політичної партії, а за принципом, який іноземний інвестор дасть більше, який іноземний інвестор зможе привести нову технологію і який іноземний інвестор створить більше робочих місць і заплатить більше податків в Україні. Сьогодні зупинена приватизація Одеського припортового і інших об'єктів по тій причині, що за чинним законодавством це схема, як вкрасти ці заводи, а не як їх публічно продати. Ми просимо прискорити прийняття цих законів і дати можливість уряду провести приватизацію ключових об'єктів так само, як була проведена приватизація Криворіжсталі. Іноземні інвестори очікують на прийняття цих законів. І це дасть можливість, в тому числі, уряду підвищити як рівень корпоративного управління в державних компаніях, так і позбутись політичного впливу на управління державними компаніями.